Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської облради, з нами вже на прямому зв'язку. Пане Юрію, я вас вітаю. Доброго дня. Буквально кілька хвилин тому почитали новину про те, що на міськраді тимчасово окупованого Херсона вивісили великий український прапор. Власне, це не стосувалося того, що раніше там висів якийсь інший загарбницький прапор. Просто у ніч, коли обстрілювали міськраду, було перебито трос, на якому тримався наш державний стяг. І ось, власне, його замінили. Як можете цю ситуацію, можливо, доповнити? Ти розповісти більше? Ну, насправді, ви все, стосовно цієї ситуації, ви все вже сказали, так і було. Дійсно, прапор був пошкоджений під час окупації міста. Сьогодні міська рада виправила цю ситуацію. Дякуємо за це. І сьогодні, як і вчора, як і назавжди, буде український прапор на мерії всі. Пане Юрію, ну не можемо не виказати нашу пошану і, власне, підтримку і мешканцям Херсона, і мешканцям взагалі усієї області, оскільки день за днем раз по раз ми бачимо просто героїчні їхні вчинки, коли люди виходять на проукраїнські, противоєнні мітинги, до них застосовують і сльозогінний газ, і, власне, обстрілюють. Втім, ну, наших людей не зламати, вони вірять і переконані, що їх і увесь Херсон, і вся область обов'язково і завжди буде з Україною, і ніколи нога окупанта більше не ступить на нашу землю. Що ви можете сказати, власне, про ці мітинги? Дійсно, останній мітинг, не останній, скажімо так, який був широко освітлений, він дуже жорстко відносно нас було застосоване, скажімо так, заходу впливу. Це дійсно були гранати з сльозогінним газом. Були постраждали, всім надали медичну допомогу. Сьогодні їхньому життю нічого не загрожує. На жаль, окупанти проводять обшуки щоденно. Кожен день викрадають людей, кожен день з ними проводять допити. Їх мета залякати населення для того, щоб наші люди не виходили на мітинги. Вони не можуть зрозуміти, що ці мітинги, ніхто не виходить на ці мітинги за якимось наказом, призивом або за гроші, що це дійсно йде від серця. І цей настрій, він у всіх херсонців, не тільки в місті Херсоні, це стосується взагалі всієї Херсонської області. Тому я впевнений, що їхні дії, вони жодному результату не дадуть. Сьогодні на площаді Свободи, ну, дійсно вкрай небезпечно збиратися людям, але люди продовжують виходити на вулиці, збираються в інших локаціях в меншій кількості. Це, тобто, мітинги стали більш стихійними і не мають однієї локації, але вони продовжуються. Пане Юрію, хотів уточнити, от ви повідомляли, що на Херсонщині можуть з'явитися фальшиві російські рублі, і цими грошима фейковими російські військові можуть розраховуватись з колаборантами. Скажіть, будь ласка, трохи більше про цю ситуацію, розкрити її. Ну, я впевнений, що вони не зможуть ввести так звану рублеву зону на території Херсонської області. Це неможливо за багатьох причин. В першу чергу, це організаційно для них, вони не зможуть виконати це завдання, навіть якщо таку мету вони будуть переслідувати. Крім того, для цього їм потрібна підтримка як населення, так і міської влади, з кожної громади, але і так і бізнесу, який погодиться працювати в рублевій зоні. Цього немає взагалі. Більшість нашого населення настроєна дуже категорично проти цього, і я впевнений, що це нереально. Тільки в Генічській громаді вони зробили таке, знаєте, собі шоу з видачею єдиноразової грошової допомоги в рублях. Тобто вони запропонували всім бажаючим отримати це, ну, насправді досить невелику суму грошей, записували паспортні дані цих людей. Але це, на мою особисту думку, це була тільки картинка для власної аудиторії.
Тобто вони це зняли, вони це покажуть на території Російської Федерації, що вони продовжують свою нібито гуманітарну місію на Херсонщині, що вони вже тут рублями забезпечують там місцеве населення. Насправді це тільки шоу і нічого більше. Ну, ось, до речі, раніше херсонський депутат Сергій Хлань повідомляв про те, що окупанти нібито збираються влаштувати референдум і проголосити так звану Херсонську Народну Республіку. Як бачимо, власне, не вийшло. Сподіваємося, що і решта ось цього арсеналу запасу кремлівського теж не вдасться задіяти у Херсонській області. А я ж хочу нагадати глядачам, що скоро російські рублі, власне, не скоро, вони вже не вартують нічого, тому хто там, можливо, і якісь одиниці кинуть оком на цю так звану гуманітарну допомогу, то, власне, за ці рублі, мішок рублів, можна буде купити лише якусь коробку сірників. Пане Юрію, ще хотіли з вами поговорити про тему, власне, ось цих репресій. Росіяни, російські окупанти, власне, залякують нас тим, що будуть вивозити цілі сім'ї у так звані фільтраційні табори, згодом там перерозподіляти їх, відправляти на роботу в Сахалін. Що можете сказати про ось цю інформацію? У мене немає інформації стосовно їх планів, стосовно того, що вони завтра чи там пізніше спробують реалізувати якісь сценарії в Херсонській області. Я впевнений, що для будь-якого масштабного сценарію реалізації в Херсонській області вони просто не мають часу. Я впевнений, що Херсонська область дуже скоро буде повернута українським ЗСУ під повний контроль України. Пане Юрію, хотів ще запитати. От ми чули інформацію, зокрема, у Мелітополі окупанти змушують вчителів відновити навчальний процес у школах російською мовою. Скажіть, чи спостерігається така ситуація у Херсоні та в області? Ну і, власне, що, ну, як реагують на це вчителі, якщо їм таке, не скажу, що пропонують, якщо їх змушують піти на цей крок? Таку інформацію так само я не можу підтвердити. Сьогодні в нас немає повідомлень від управління освіти по області стосовно того, що до них звертаються з такими вимогами. Так само не було окремих заяв і директорів наших шкіл. Тобто на сьогодні цього немає. Пане Юрію, що можете сказати, власне, про тих окупантів, які перебувають на території Херсонської області? Чи вдаються вони до мародерства? Чи, можливо, вони вже виснажені? Чи просять у місцевих, там, бодай, якусь їжу чи гроші? Чи зливають паливо? На жаль, так, дійсно, є факти мародерства, є і факти, коли вони звертаються до місцевого населення і просять з проханнями надати їм або їжу, або надати телефон, щоб вони могли зв'язатися зі своїми рідними та повідомити їх, що вони взагалі живі. Це не поодинокі випадки, тобто це системно. Ну, хочу сказати, так, а на мою особисту думку, в них дуже-дуже слабке, дуже слабе снабження. Дуже слабкі, тому що вони дійсно не гуманітарну допомогу тут якомусь в окремі громади привозять, роблять там якусь картинку, а їхні ж самі солдати потім ходять по хатам і просять там, щоб їм надали там якусь їжу. Ну, це про щось говорить. Дійсно, слабке постачання, власне, і озброєння, і харчових запасів продовольства російської армії, в принципі, нам на руку і не може нас не тішити. Пане Юрію, ми дуже сподіваємося, що зовсім скоро наші армійці, наші Збройні Сили України зможуть відбити і, власне, вигнати всіх загарбників з усієї території України, і Херсонщина буде назавжди з Україною, і, в принципі, в усіх обрисах наших історичних і географічних ми залишимося незалежними. Пане Юрію, дякую вам. З нами був на прямому зв'язку Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської облради.